вітаю всіх прихильників відвертих діалогів. Сьогодні у нашій студії Микола Васильович Лазарович. Він доктор політичних наук, професор ТНЕУ, заслужений працівник освіти України, а віднедавна ще й старший сержант запасу. Він буквально днями повернувся з АТО. Вітаю вас, Микола Васильович. Я пам'ятаю, ми робили з вами програму, сиділи у цій студії, коли ви були в АТО і ви прийшли у відпустку. І ви ділилися враженнями, то ще ви такі були весь на піднесенні, така була, я би сказала, можливо, солдатська ейфорія певна, військова. Я сьогодні бачу, ви навіть зовні якось змінилися, ви такі стали спокійний, врівноважений, ви вже прийшли, ви відвоювали рік. Найперше, що спричинило те, що ви повернулися, це просто так або якась ротація, чи це було ваше рішення? Ну, справа в тому, що ми вже всі ті хлопці з четвертої хвилі чекаємо демобілізації. Мене відпустили трішки швидше, оскільки мій університет звернувся до командування з проханням відпустити мене, щоб я розпочав вчасно другий семестр. Це вже чисто така виробнича необхідність. І зараз питання стоїть в тому, що хлопці добувають, власне, там в зоні. Їх, за такими попередніми даними, повинні перевести на Яворівський полігон. І оскільки абсолютна більшість моєї 14-ї бригади – це хлопці з 4-ї хвилі, то їх демобілізують і, по суті, по-новому будуть формувати бригаду. Чи вона буде з мобілізованих формуватися, чи це будуть контрактники, поки що не зрозуміло, бо невідомо, скільки буде контрактників. Ви прийшли, мабуть, тому, що зрозуміли і вже так, що тут від вас вже буде більше користі, як від вченого, як від викладача? Ні. В цьому плані я не думаю, що там... Без сумніву, що якщо говорити про користь прагматично, то без сумніву так, що тут я можу більше зробити. Але я намагався і там трохи наукою займатися. Зокрема, перебуваючи в Збройних силах, я написав 3 статті, опублікував їх у фахових виданнях. Я підготував до друку 2 книги. Ну, це не з нуля вони були, це 2 видання «Легіону українських січових стрільців», і буквально днями має вийти в джурі ця книга. І друге – це 3 видання «Ілюстрованої історії України», яке вийде десь ближче до середини року. Тобто, що я і там не лайдикував, власне, в цьому плані. Але, ну, там мені якось спокійніше. Там, де ви служили, яка це лінія була оборона? 1-2, 3, там десь? Ви розумієте, тут важко сказати, оскільки у нас була специфіка, яка полягала в тому, що ми техніку відремонтовану возили на передок, звідти брали пошкоджену. Тобто ми були всюди. І тут важко сказати про конкретну якусь лінію оборони, бо ми потрібні були всюди, і загалом, якщо говорити про бригаду, бригада займає місце на самому порядку. Ви конкретно що робили? Ну, у нас був ремонтно-відновлений батальйон. Зрозуміло, що тобто я... ви ремонтували якось? Ні, я до того не маю ніяких таких через те я так запитав навичок і далекий від ремонту. Я дав собі слово перед тим, як йти до війська, чи, власне, на війну, що оскільки я доброволець, то я буду добровольцем всюди, де буде потрібно. І, власне, коли приходилося їхати на передок, техніку туди відвозити, то я завжди виходив і просив, щоб мене туди взяли. Тобто ви біля водія якось сиділи, чи як ви супроводжували? Ні, це не тільки я, це певна група людей. Нас ціла машина була хлопців. Ну, не буду казати кількість, було то таке. Це було близько, ну, скажімо, 1,5-10, як коли. І, власне, ми з автоматами готові були відбивати напади. І траплялися такі ситуації? Ну, по-різному було. Пане Миколо, чому майже всі, хто був на війні, от приїжджають, не хочуть нічого про це говорити? Що, в чому тут причина? Причина, можливо, ну, я суджу по собі, можливо, в тому, що ще дуже мало часу пройшло. Якісь такі речі не хочеться говорити, щоб це не нашкодити комусь, тим, які залишилися. Значною мірою до мене зверталися з Волинського, чи тепер Східноєвропейського університету, доцент, щоб я
дещо розповів, бо вона хоче писати книжку про 14-ту бригаду. Як сказав, що впродовж року я не хочу про це згадувати. Тобто, а можливо, певні служби до вас зверталися з таким? Ні, такого не було. Ми не служили в таких військах, щоб то щось було секретно. Ні, ну, а чому, власне, не хоче? Ну, тобто, це, як то кажуть, має воно вистоятися, якщо так можна сказати, чи продуматися якісь ці певні речі, чи все одно якісь враження є, і не хочеться їх вихлюпнути якось, розповісти, чи то, можливо, тільки в певних колах це ви робите, і десь комусь розповідали, а не на загал? Ну, десь ясно, що між своїми, коли ми зустрічаємось, тобто там ми обговорюємо все з іншого боку, якісь речі... Правду, ви кажете, мали би вистоятися. Я вже не в тому віці, щоб так по-хлоп'ячому десь намагався щось захопленням розповідати, все, що бачив. Ох, треба... ми їдемо, а там стріляють, так, а там засідка, а ми... Я дуже спокійно, до речі, до такого ставився. Ну, і, один з наших земляків, буквально кілька днів назад я з ним розмовляв по телефону, а він каже мені, ти знаєш, я, в принципі, не думав вертатися. Я кажу, що ти думав на контракт залишитись? Та ні, каже, я не вірив, що повернуся. Так, і тобто я ж так само залишив того тривожного такого листа, і там розпочав його словами. Якщо ви цей лист читаєте, значить щось пішло не так. Тобто були ситуації, де могло би бути всяке. Тут ситуації, на війні, як на війні. На війні, як на війні, ситуації можна стояти в якійсь, я навіть не знаю, якій лінії оборони. Але диверсійні групи працюють, вони зараз активно працюють. Там, де в одному з попередніх місць зловили одного диверсанта російського, двох не зловили. І ти зранку встаєш... Ти йдеш, ще добре очі не протер, ну, хіба ти побачиш на тій стежці, особливо, якщо це осінь, зима. Ну ж, так, темновато, під ногами ту жилочку, її ж не видно. А останнім часом, то взагалі вдалися до того терористи, що на кущах вішають теж ці жилки, але з рибальськими гачками. Тобто ти йдеш, дивишся під ноги. Рукавом зачепився за кущ, там той рибальський гачок потягнув. І останнє, що ти чуєш, це клац. Тому по-всякому. Були такі випадки у вашому підрозділі, що люди гинули? Ні, на щастя не було таких. Ну, напевно, розвідка спрацювала в цьому випадку, що я кажу, коли одного зловили. Може, інші перейшли десь в інший сектор, ну, важко мені сказати, ну, на щастя, в нас... На центральних каналах зараз передають ніби пожвавлення, посилення роботи таких диверсійних груп на сході. Так, я про це кажу, що... Тобто спокою так, немає. Так, бо стріляти ніби не можна, хоча вони все одно стріляють. Але вони отаким чином, а ти попробуй злови того диверсанта, і якщо зловиш, то диверсанти різні бувають, розколиться, не розколиться. Тобто ви історик за фахом, доктор політичних наук, ви... Усмислюєте всі ці речі, от ви якось зможете дати визначення от таким рештам, власне, от такій ситуації, от такій війні, як зараз? Та тут в нас століттями така ситуація у стосунках з Росією. Тут нічого нового немає. То я не знаю, чому так раптом, може, не було терміну такого гібридна війна. Але всі ці гібридні події, вони ж були раніше. Вона була, можливо, більше ідеологічна, більш якась економічна, політична, але, от, власне, люди все-таки не гинули. Ну, це залежно, як який період. Я беру період, починаючи з 1654 року, коли було підписано той українсько-московський договір. І вже тоді оці гібридні дії, коли переконували населення, що про вас гетьман не думає, про вас полковники не думають, а от цар московський буде про вас думати, він спати не спить, думає, як би вам покращити життя. Це хіба не гібридні дії? Коли законно обраного гетьмана підважують такими речами. І ж були війни, так само, той самий гетьман Іван Виговський, який мав вибирати, або він змушений змиритися з тою інвазією повзучою і визнати над собою волю московського царя, або все ж таки домагатися, щоб Україна залишалася незалежною. Він робив все, щоб Україна була незалежною. Він мав допомогу від європейських країн, під Конопоп
під Конотопом було вщент розбиту московську армію. Здавалось, іди, не тільки здавалось, московський цар в жалобному одязі виходив до свого народу. Вже були плани про те, щоб евакуювати уряд вглиб Росії. Але знову гібридні дії. Були оті такі на місцях своєрідні грушники, як ми би сказали теперішніми, головне розвідувальне управління. Вони там нашіптували, вони переагітовували, вони казали, що Виговський запродався католика. Це все впливало на неосвічені маси. І я вибачаюся, і замість того, щоб піти на Московію і, може, покінчити з нею раз і назавжди, по крайній мірі, її зачіпки до нас, Виговський зрікся влади, бо не хотів проливати, власне, кров своїх співгромадян. Ну, ви можете провести паралель від Виговського, скажімо, до нинішньої влади. Вони все роблять для того, щоб Україна була незалежною, чи, можливо, також якісь інші речі мотивують їхніми діями? Без сумніву, що сьогоднішня влада, в принципі, не справляється зі своїми обов'язками. Економічних реформ ми не відчуваємо, не те, що їхніх результатів, а ми не бачимо, от, власне, тих реформ, які би здійснювалися. Ми не бачимо головне, що потрібно зробити – боротьби з корупцією, нещадної боротьби. Бо це найбільша проблема, мені здається, з цього нашого теперішнього часу. Але з іншого боку, і я згідний, що владу треба критикувати, нещадно критикувати. Але, знаючи історію, я дуже побоююся, щоб не сталося те, що з тим самим Виговським, коли маси повстали проти нього. І що маси виграли? Якщо екстраполювати ті події тодішні на майбутнє, то, власне, Голодомор і був одним із наслідків такої невибіркової поведінки чи вибіркової поведінки населення до свого керівництва. Ми повинні усвідомлювати, чітко усвідомлювати, що ми сьогодні перебуваємо в край складному становищі. З владою треба критикувати, але пам'ятати, що стоїть москаль, і то вже не на кордоні, а на нашій території, щоб не нашкодити. Тому треба легенько, акуратно підштовхувати їх, змушувати їх діяти, реагувати на кожну несправедливість, на їхню затримку в тих реформаторських потугах, але разом з тим пам'ятати, що є москаль. І основна біда – це все ж таки москаль. Бо прийде москаль… Пане Микола, а якби він хотів прийти, невже ви думаєте, що він би вже не прийшов досі? Тим більше наша армія не до порівняння з російською. Я пам'ятаю, ви в минулій програмі ви також про це говорили, що треба терпіти, бо от прийде москаль, а в нас армія слабка. Ну, але логічно, вже 2 роки війна, але москаль далі не йде поки що. Москаль не йде, тому що хлопці тримають оборону. Як би це дивно не звучало. А ви думаєте, москаль готовий возити масово трупи до Росії? А ви думаєте, вони не бояться населення? Багато що можна стерпіти. Але коли в одну, другу родину до сусідів привозять тіло, і ці люди, в принципі, не знають, а за що він, в принципі, загинув? А наші люди, до яких привозять тіло, знають, за що загинув? Матері знають, за що загинули їхні сини? Я думаю, що мали би розуміти, що наші хлопці захищають свою землю. Вони на чужу територію не пішли. Ну, я б не сказала, що місцеве населення так вважає, що це їхня земля. Інша справа, так. Якщо... І хочуть, і місцеве населення хоче, щоб їх захищали. Ви маєте на увазі на Донбасі? Так. Знаєте, є поняття геополітичні, і не було жодної країни, може, Чехословаччина тут винятком, коли вони сказали, що без жодного пострілу Гітлер взяв Чехословаччину, сказали, що ми боялися, щоб наші культурні цінності не постраждали. А взагалі борються, ніхто просто так території свої не віддає, бо це може спрацювати принцип доміно. Свої території потрібно захищати. На тому Донбасі живе дуже багато абсолютно притомних людей. Але ті люди побоюються отих, по-перше, зайд, по-друге, свого того люмпену, яке взяло автомат в руки, і воно стає царем і богом. Ну, ви ж розумієте, що якщо йде інтелігентна людина,
нормальна людина, інтелігентна, я не маю на увазі вищого освіту, просто порядна людина, скажімо так, вулицею, що ця людина, якщо вона фізично не є богатирем, що ця людина може зробити проти хулігана з дошкою, чи з кастетом, чи ще з чимось? От зараз там така ситуація. Там є маса людей, з якими можна розмовляти. Я вже буквально за кілька днів до виїзду з зони спілкувався з родиною місцевих мешканців. Вони греко-татари, або, вибачте, татаро-греки або татаро-еліни. От така маленька національність є. Українською мовою ми спілкувалися. Вони абсолютно проукраїнськи налаштовані. Ну, розмовляли про життя. Виявилося, що у них є дитина. На жаль, не спитався, чи хлопчик, чи дівчинка, який треба поступати. Я кажу, давайте до нас, чи в економічний, чи в нас ще є університети, які б ми боїмося, щоб там з них не збиткувалися. Кажу, там в нас того немає. У нас надзвичайно добрі люди. Я навіть візьму... Скажіть, що вони греко-татари, вони не москалі? Збиткуватися ніхто не буде? Я вже не хотів таким чином, що там вибіркова якась... не знаю, я залишив свої координати, захочуть, то пришлють. Тому ці люди, вони більше не фігурують, намагаються не фігурувати не по телебаченні. Це не ті люди, які кричали «Путін, прийди!» Це шумовиння оте. От ти певною мірою... Нащадки тих, кого на Донбас завезли після Голодомору, коли окремі села загалом спустіли. Так, є і українці, і з такими українцями я там спілкувався, що він етнічний українець, зачем ви к нам прийшли, а якщо ми прийдемо к вам? І не міг, півтора години ми з ним дискутували, не міг я його переконати. Чомусь дуже важко говорити на ці теми. Я не розумію, чи там пропаганда така сильна, а з нашого боку немає жодної. Немає жодної. Немає жодної. Всюди, де ми були, на Донбасі. Єдиний канал, який був, це ICTV. В одному місці ще був 1+1, але дуже погано показував. І, відповідно, сепарські канали і москальські канали. Інших не було. Ці росіяни, вони взагалі мають пересувні такі, не знаю, як їх там називати, студії чи як. Вони їздять куди потрібно, відповідно, свої програми серед місцевого населення поширюють. Газети? Так. Є якісь їхні? Чи? Газети, наших, знаєте, також, я не цікавився навіть газетами друкованих їхніми. Та, що поширюються, то факт, так. Але я би тут поставив ще із іншого боку питання. А що зробила Україна, я не кажу попередній період, за 25 років незалежності, щоб це населення прихилити до того, тих народів, верніше, різних областей українства. У нас 25 років політика діяла «розділяй і володарюй». Залишили той Донбас на відкуп Ахметову і його підручним. І все так йшло. Вони там вже таку, спілкувався я досить часто з донечанами, вони там, якби автономні вони були. Так, вони з таким амплобом говорили. Фактично ніби. Так, не юридично, так, але фактично вони так себе вважали. А вони, я маю на увазі, керівництво думало собі, от ми почнемо там щось робити, а то вийде з-під контролю. І вони вирішили йти шляхом найменшого опору. Я вже казав, мабуть, на попередній передачі, що десь років 10 назад я був в Донецьку на передачі, в прямому ефірі, яка називалася «Язик і мова». Там ще кілька чоловік було з Тернополя. І, власне, ми дискутували про те, що необхідно зробити, щоб об'єднати українців, щоб ми були єдиним народом. Пан Левченко, колишній секретар міської ради, а донедавна депутат Верховної Ради. Інші, забув прізвище, але він потім став в ДНР міністром освіти. Вони настільки ненависно ставилися до тої самої ідеї об'єднання. Їм то не потрібно. Вони робили все, щоб було всупереч. А цей Левченко, він же ж був секретарем міської ради, тобто він був Донецька, він був одним із тих, хто вирішував ці питання. І вони були проти того, щоб разом. І багато робили, щоб все ж таки той Донбас від України відштовхувати. Воно є по багатьох областях подібне. А в нас немає, я не хочу називати прізвище, але... в один з недавніх років
Вона була лауреатом обласної премії. Ця жінка-письменниця? Тернополі. Ага. Я не буду казати, який факт. Яка відкрито агітує проти української армії, каже, що ми загарбники і так далі. Я особисто з нею дискутував на полях Фейсбуку. Інтелігенція? Має право на власну думку. Має право на власну думку. Але її право на власну думку в даному випадку виливається кров'ю тих хлопців, які там борються. Тому я переконаний в тому, що за великим рахунком Донбас не потрібен нікому на сьогоднішній день. Але враховуючи історію, геополітику, історію країн світових, ніхто від своїх територій не відмовлявся. І Донбас від нас нікуди не дінеться. Росії Донбас не потрібен. Але ж ви бачите, що готуються дуже активно зміни до Конституції, особливий статус Донбасу. От такі речі, мабуть, будуть. Скажімо так, це поки що йдуть розмови. Якщо починаються розмови, то знаючи з досвіду наших політиків, що для чогось ці розмови починають вестися, не просто так. Мійте на якийсь, якщо мова йде про якийсь перехідний період, якщо мова йде, що подібне буде не в тілі Конституції, а в прикінцевих положеннях, тобто які там діють рік, два, п'ять, потім вони просто втрачають свою силу, Конституція залишається. Як у нас було ж в прикінцевих положеннях, що у Криму дислокується російський Чорноморський флот. Це ж так само було в прикінцевих положеннях. Відповідно, в цій ситуації потрібно в наших умовах тягнути час. І зараз я бачу, що це робиться. Я маю на увазі на дипломатичних полях. Бо Росія, сподіваюся, котиться вниз. Це і нафта, це і певні протиріччя в істеблішменті їхньому, коли ті скоробагатьки не хочуть уже потерпати через санкції, через те, що Путін і його команда, власне, керують так, як керують. Просто ми повинні тепер, коли ведемо мову про Донбас, пам'ятати, що так чи інакше Донбас буде в Україні. І своїми словами, не підштовхувати Донбас від нас. Все ж таки ми повинні якось пригортати. Треба знайти форму такого спілкування. Бо ми сьогодні думаємо категоріями теперішнього, негайного. Нам трохи треба брати приклад з того самого Китаю. Вони думають іншими категоріями, вони думають століттями, тисячоліттями. Той самий Тайвань. Все одно він прийшов до Китаю. Все одно вони потерплять. Все одно він інтегрується в Китай. Так чи інакше? Уявіть собі, якщо буде особливий статус Донбасу, як би він не називався, але якщо Донбас віддадуть, як буде, якщо я так скажу, патетично навіть подивитися в очі тим матерям, скільки людей загинуло, за що? Чи не можна було політикам передбачити такі речі і, можливо, не організовувати цю всю війну? Розумієте, що тут можна сказати словами Крилова, уж тим ти винувач, то хочеться мені кушати. Но як можна домовитися з народом, бо минулого разу казав, і ще раз наголошую, що війну проти України веде не Путін, не Кремль, а російський народ. Оскільки 90% підтримки Путін має, то відповідно ми можемо сказати, що веде російський народ. І це в їхній крові така якась когось, по суті, пригнобити, а потім казати, що я тебе буду піднімати трошки, покращувати твоє життя. Ну, це таке. Тому проблема не в нашій владі. Я маю на увазі, якщо говорити про війну. А проблема в тому, що Путін поставив собі завдання захопити Україну. Або захопити і приєднати її, чи інтегрувати в той Євразійський Союз, чи якимось іншим шляхом. Путін
як ідеолог, як власне керівник держави, він мав зробити все, щоб Україна була в сфері його впливу. І це не сталося лише тому, що там була пролита кров. Ми знову повертаємось до того, до чого, про що вже говорили. Коли побачили вони, московити, що тіла вбитих солдат їхніх все більше і більше, вони цього злякалися. Бо вже який той народ не привик до того тиску, але отримувати, ну просто так загинули, ні за що. Бо здається, що ж ви там, хлопці, шукаєте? Я би не порівнював одних російських солдат і наших. Наші захищали свої землі. Це справіку. Захист своєї батьківщини, священний обов'язок чоловіків. І нічого тут нового немає. Повірте, якби не було отого опору, спочатку спорадичного, а потім організованого, а тепер досить такого потужного, то, як мінімум, Путін би був на Дніпрі. А може і на кордоні з Польщею і іншими країнами. Вони знайдуть, знаєте, як казав Наполеон, я землі завоюю, а дипломати повинні це все обґрунтувати. Аналогічно й там. Відповідно, в цій ситуації лише завдяки отим хлопцям, які проливали кров, ми маємо тут спокійне життя. Знаєте, мене це дуже ранить, коли кажуть, що, ну, для чого? Є інша думка. В народі тепер вже побутує, я можу її вам озвучити, що ви мені на це скажете, що хлопці проливають кров не через те, що захищають свої землі, а задля того, щоб ми далі і далі отримували кредити з МВФ. Ну, не згідний я з такою думкою, оскільки Європа дуже зацікавлена, щоб це все припинилося. Їм невигідно видавати оті якраз і кредити. Та їм уже і невигідно, але нам вигідно, мабуть, брати. Нам... Не нам, звичайно, не народу, я маю я вас. Я розумію. Ну, таке, раз ми ту владу обрали, то значить нам, бо ми не можемо виступати якби окремо, ті самі по собі, а ми самі по собі. Ми коли, до речі, обирали владу, нам обіцяли, що війна закінчиться за 2 тижні. Так, ну, то напевно... Тобто тепер апелювати тим, що ми винні, що така влада, мені здається, сенсу немає. Нам не те обіцяли, що дали. Без сумніву, що нам не те обіцяли, ну, я не думаю таким чином. Десь, напевно... В когось є якісь чисто такі прагматичні власні інтереси на війні, бо на війні весь час нагрівали руку нечистоплотні люди, без сумніву. Але якщо піднятися на ситуацію, бо ви розумієте, тут нанизу всяке. Там криміналу багато, і нечесного багато, і паразитичного багато, все є. Тобто за рік ви зі всім цим все зустрічалися. Тобто ви це але треба вчасно намагатися трошки піднятися і подивитися на те все зверху. Ну, на даний момент Путін за великим рахунком не отримав абсолютно нічого. В принципі нічого. Ну, що він отримав? Він отримав одні проблеми. Так, це правда. Своїми діями він дав можливість зрозуміти Україні, хто є для неї Росія. Переважна більшість українців нарешті усвідомили, що собою являє та братерська країна. Тому він зараз шукає різні способи, як з того вийти. І вони на словах кажуть, що ну, буквально останні в Мінську зустрічі, що вони вже хочуть, щоб мали вплив на зовнішню політику, отой анклав невеличкий Луганської і Донецької областей. Не в області, а оті окуповані невеличкі території. Вони хочуть багато що. Але це не означає, що вони це отримають. І, власне, оце таке до певної міри затягування, я не знаю, з якого боку, ми мало витоку інформації маємо з тих переговорів, але я думаю, що і наші дипломати намагаються десь в цьому плані ну, діяти так, щоб це трошки почекати, поки Росії буде гірше, гірше і гірше.
Ну, ви сказали, що ми воюємо не з Путіним, а з проти нас воює, можна сказати, російський народ, тому що так. 90% то не буде Путін, буде хтось інший. То, абсолютно. То от, якщо так йти за логікою, то ця війна може тягнутися до, ну, я не хочу сказати безкінечно, але дуже довго. Ми повинні звикати до того, що маємо, власне, сусіда? Того сусіда, який нарешті проявив себе. Ми повинні брати приклад з Ізраїлю, який так само живе в подібних умовах, іншого не дано. Ми маємо два вибори сьогодні. Або піддатися, війти в той колгосп, образно кажучи, який хоче створити Путін, і поступово забувати свою мову, забувати свою історію, інтегруватися таким чином. Або ми повинні мати повагу до тої крові, яка була пролита, починаючи з Майдану і до сьогоднішнього часу, до тої крові, яка була пролита впродовж століть за незалежність України. І ми нарешті маємо зробити все, щоб Україна в світі була сприйнята як однозначно незалежна держава, яка є рівною з Францією, Німеччиною, Британією і тому подібне. Хто ми? Ми – це Україна. Якщо цього не буде, якщо ми цього не зрозуміємо, що ми повинні бути в Європі, а не в Москві. Московії, як і в нас, на жаль, поки що сьогодні, людина – це гвинтик для якихось планів. От тепер він тих хлопців бідолашних брав, кидав сюди, їх туди в трунах відвозили назад. На Заході людина є цінністю сама по собі. Тобто так, як в Біблії. Людина – це Боже творіння. Но там воно не є Боже творіння. Там це творіння залежить від дуже часто примхи пана, царя, президента. І ми звідти всіма силами повинні дистанціюватися. Тому вони вирішили нас хоча б прив'язувати от тим невеличким анклавом, який вони захопили. Я думаю, що головна помилка, ну це моя особиста думка, головна помилка, яку допустила наша влада, як тільки це все розпочалося, як тільки вони захопили ті території, треба було негайно визнавати ці території тимчасово окуповані. Припиняти будь-які стосунки з тою територією, так само, як і з Кримом. Ніяких соціальних виплат, ніяких переходів населення сюди. Ви там, значить ви там. Ну, слухайте, під час Другої світової війни уявити, що звідти, хай той режим радянський був, але все ж таки, що він тут дає гроші населенню і так далі, щоб воно виживало, то простіше Німеччині було б, правда? Так само і тепер ми робимо таким чином, що люди можуть приїхати, так, вони беруть своє, але, на жаль, нетипова ситуація склалася. Тому треба було діяти акуратніше, різкіше і, відповідно, чітко гнути свою лінію. Поки ці території окуповані, ми не можемо ні купляти в них щось, ні передавати їм щось. Але вже на сьогоднішній день це вже пізно. Звичайно, час втрачено і треба виходити з того, що є. Пане Миколо, ви рік, можна сказати, були на війні. Що дав цей рік, власне, для вас? Чи змінив він вас, ваші погляди, можливо, навіть ваш характер, ваше ставлення до життя? Ви, звичайно, що ви щось винесли з того року для себе? Ви знаєте, цей рік змінив моє життя. Змінив контекст мого життя. Тому що я кожен день вставав, ходив до студентів, там, писав статті, писав книжки. Тут раптом все змінилося. Але цей рік, за великим рахунком, не змінив мене як людину. Не змінив мої життєві принципи. Він якби дав можливість зрозуміти мені для себе самого, що, власне, ті принципи, можливо, для багатьох дивні, але вони якраз в цей рік узгодилися абсолютно з моїм переконанням
із тим, що я робив. Це, умовно кажучи, як в мене мої погляди можна зобразити у вигляді якоїсь стежини. Стежини, яка веде до лісу, стежина, яка веде до якогось озера. Ото в мене була стежина. А за цей рік війни це вже стала не стежина, а бита дорога. Ви утвердилися, впевнено, в своїх переконаннях? В своїх переконаннях я абсолютно утвердився. І я знаю, що це моє, з яким я, власне, свого часу піду в інший світ. Ви не розчарувалися? Ні. Я розумів, що потрібно ворога зупинити там, а не тут. Знаєте, у нас минуло 100 років з дня створення Легіону українських січових стрільців. В цьому, в 16-му році, у вересні, будемо відзначати 100 років битви на Лесоні. І коли Олену Степанівну, стрілкиню, запитали, чому вона пішла на війну, вона сказала, я з простої любові до України взяла кріс і пішла бити ворога. Тому що треба. Тому що по-іншому не можна робити. Тому що якщо ти не підеш, і не дай Боже, ті кремлівські карлики з своїм воїнством прибули би сюди, ну тоді як можна дивитися в зеркало спокійно, що ти не пішов? Ну, а зрештою, гинули молоді хлопці. То я вважав, що треба таким іти, як я. Які вже щось знають, які щось вміють, які служили у війську. Бо там є і ті хлопці, які не служили у війську. Тому мені комфортно було там. Важко фізично, дуже важко. Ви ж розумієте, що хлопцям по 25-30 років, а що мені 50 з хвостиком. Але повірте, коли ми бігали, мало коли я когось перед собою бачу. Ну, не те, що втікали, а... Я розумію, на тренування. Так, тому просто це все давалося мені. Ви фізично зміцніли, от ви для себе, за цей рік, що ви були. Ви фізично зміцніли, як ви відчуваєте? Все-таки свіже повітря, тренування. Так, там так. А приходиш, і ти, я вже так відчуваю, що потрібно знову для себе створювати певний такий режим більш жорсткий. Бо людина розслабляєтеся. Так, без сумніву. До комфорту швидко звикається. Так, але там те, що я робив, порівняно з іншими хлопцями, це мені давалося значно більшими зусиллями. І коли ти лягаєш, якщо ті хлопці засинають, ти крутишся, встаєш, інтернет, книжку якусь читаєш вночі на нетбуку чи на телефоні. Ну, це таке, це вже лірика. А загалом, я вважаю, що потрібно бути чи діяти так, щоб не було стидно розказати ні своїм дітям, ні своїм внукам. Щоб ти перш за все для себе знав. Ага, була помаранчева революція, ти там був. Боролися проти Кучми, я там був. Була революція, я там був. Стояло питання на референдумі, підтримують українці незалежність чи ні. Я поїхав в Сумській області, працював 2 місяці, бо я вважав, що це потрібно. Можливо, там моя допомога, вона взагалі там не була потрібна, і вона не принесла ніякої користі. Так само, як і на війні, чи зі мною, чи без мене, воно би... Це потрібно для мене. Можливо, не для країни, не для моєї батьківщини, для мене потрібно. Всі віхи новітньої історії ви пройшли на собі, на практиці, можна так сказати. Бачите, десь якоюсь певною мірою так, але знову ж, це навіть не самоствердження. Миколу Васильовичу, я знаю, що ще перебуваючи в АТО, вам запропонували балотуватися до місцевих рад. Вийшли від партії Порошенка. Ви так погодилися? Так. Тобто, чому ви погодилися? Ви чимось мотивували, чи як вас переконували, чи ви просилися, можливо, використовуючи те, що ви в АТО? Знаєте, Бог милував мене. Я взагалі людина, яка ніколи, нікого, ні про що не просить. Я що таке місцеві виборні органи знаю, тому що був депутатом Кам'янець-Подільської міської ради, ще будучи студентом. Досвід є. Так, досвід був. І я не є фанатом такої діяльності. Мене цікавить наукова робота. Мені здається, що в мене більш-менш виходить і мені просто це цікаво робити.
Але просто коли ми розмовляли про можливість брати участь у цих виборах, то, в принципі, логіка полягала в тому, що треба комусь перебирати на себе від старих традицій і запроваджувати нові традиції. Я вважав, що це правильно і що я міг би щось зробити. Зокрема, я мав своїми такими головними напрямними можливої, ймовірної діяльності на посаді депутата обласної ради. Це абсолютна прозорість всіх дій влади, всіх закупівель, всіх призначень. Друге – це допомога воякам АТО. Ну і третє я вже не пригадую. Тобто, на відміну від багатьох, ви мали свою програму навіть? Так, конкретну без програму сумніву, дій. Без сумніву. Але ви не мали можливості десь когось з нею ознайомити, тому що я не пам'ятаю взагалі жодних агітаційних ніяких речей стосовно вас, от, ну, наскільки навіть засобів масової інформації. Так, і, до речі, я жодного слова про те, що я балотуюся, або про якусь свою програму, я не писав навіть на своїй сторінці Фейсбуку. Ну, це інші вже писали так, на інших сайтах. Бо, я що? Був там, де був, і, відповідно, ніякого впливу не мав. Я не пройшов, повірте, я не шкодую, бо, напевно, важко би було, судячи про сьогоднішній корпус депутатів обласної ради, напевно, важко би було відстоювати свої ідеї. Там... Разом з тим, я і не шкодую про те, що погодився, бо я не злякався відповідальності, я сказав, добре, якщо я там потрібен, я готовий. Не вийшло. Більше я участь в подібних експериментах брати не буду. Можливо, ще раз розсикнете? Ні, я сказав. Почекайте попереду ще вибори до Верховної Ради. Ну, чесно скажу, душею кривити не буду. Верховна Рада для мене цікава. Як інститут, побути в тій шкурі, ніби було цікаво. До обласної ради, до міської ради мені не цікаво, і я туди ніколи більше балотуватися не буду. Зрозуміло. Микола Васильовичу, і ще таке, знову, бачите, ми так від політики знову все-таки до армії. Ну, сьома хвиля мобілізації нас чекає, і йшлося про те, обласний військовий комісар сказав, що чим більше наберуть контрактників, тим менше будуть чоловіків мобілізованих. Ваше бачення взагалі, якісь вже викристалізовуються моменти власне професійної армії? От ви з фронту, яке там командування, що нас чекає? Чи це справді вихід? Без сумніву, ті люди, з якими я служив, вони є професіонали. Тому що в такі моменти кризові, напружені, людина швидше, власне, переймає те, що від неї вимагається. Але тут, очевидно, треба говорити не знизу до верху все ж таки, а зверху до низу. Тут потрібна системна зміна от тих всіх порядків, які в нас існували. Найбільшою бідою сьогоднішньої армії, сьогоднішніх Збройних сил – це радянський менталітет. Перш за все, серед офіцерського корпусу. Ну, я вже не кажу про вище, бо з вище з генералами мені не доводилося спілкуватися і брати участь в спільних нарадах, то зрозуміло. Я прийшов до переконання, що будь-який посадовець військовий, який сьогодні є в Збройних силах, не здатний реформувати сучасну армію, чи на сучасний лад сьогоднішню армію. Тому я би вважав, що в Збройних силах, як ніде в якійсь іншій галузі, потрібно, щоб прийшов хтось із НАТО. Чому з НАТО? Тому що ми перебираємо стандарти НАТО. Пане Микола, прошу вибачення, буквально ремарка. Зараз нас слухають глядачі і скажуть, о, Лазарович вже агітує за НАТО, нам вже грузині понадавали, ото реформи поробили. Я думаю, що грузини не зробили нічого такого гіршого, як робили наші. Але і ліпшого десь не відчуваємо. Поки що не відчуваємо ліпшого, але ж ви бачите, що по тих реформаторських заходах, ну, не б'ють. Знаєте, як колись казали, вибачте за таке грубе, колись посилали,
а тепер кажуть, зайдіть завтра. Угу. Аналогічно і тут. Ну, ви ж розумієте, що оті апаратники, вони вміють стримувати рух в небажаному для них напрямку. Чому натівець? Тому що ми повинні системно змінити армію. Системно. Сьогодні я би не те, що би, а переконаний, що тих військ, які сьогодні є, їх достатньо. Навіть якщо буде демобілізована четверта хвиля. Потрібно просто якісно використовувати ті сили, які є. Ну, я ж бачив, що є багато в нас такого, коли можна було меншою кількістю робити. Але оскільки вони є, то їх відповідно використовують. Ну, дуже, дуже важко це розповідати цивільним. Та що, цивільні бачать приклади. Прорвало трубу, один купає, троє збоку стоять. Ну, щось типу того. І ми могли би заощадити істотно на армії за рахунок її мобільності. Поки що цього немає. І, відповідно, ми тоді мали би більші шанси вступити до НАТО. Я думаю, що всі розуміють, якщо взяти будинок і сказати, що кожен в квартирі буде там самостійно вивозити сміття, буде самостійно ходити домовлятися, бо десь трубу прорвало і так далі. Це один випадок. І другий, коли люди створюють кондомініум, створюють оці ЖЕКівські, то вже не ЖЕКівські, а... ОСББ називається. Так, ОСББ, така гарна назва. Гарна назва. То це набагато ефективніше. Набагато ефективніше. Але набагато дорожче. Я думаю, що якби це робила кожна людина окремо, то це би було на порядок дорожче. Можливо, і так. А коли гроші до кубки, і вони ефективно використовуються. І ще й ведеться облік, як і ще ведеться облік, коли за кожну витрату квитанція, то це одне. Я до того веду, що самотужки тримати оборону проти отого великого звіра, ну, важко уявити, скільки це потрібно коштів. А якщо б ми були членами НАТО, то і той звір, перш ніж нас торкнути, він дуже добре подумає. Ви ж подивіться, турки збили російський літак. І що? І нічого. НАТО сказало, все правильно, добре зробили. Він порушив вашу територіальну цілісність. І Росія у відповідь, ну, не мовчанка, але не мусили створити гарну міну при поганій грі. Але НАТО є НАТО. Тому я би вважав, що нам буде набагато затишніше, якщо ми будемо в колі тих народів, які входять до НАТО, і набагато дешевше. Аби тільки вони хотіли, щоб ми були в цьому колі. Так, ну бачите... Для цього також треба певна низка передумов. Без сумніву. І, власне, те, що я кажу, щоб реформував українську армію НАТО, це одна із тих передумов. Якби він був, ми би стали ближче до НАТО. Є ті офіцери, які... скажімо так, займають високі посади і є українцями за походженням. Недавно в Канаді призначили командувачем сухопутних сил Канади українця. Нашого цвіту по всьому світу. Так. То от, власне, чи українець, чи не головне, щоб він з НАТО був, і головне, щоб НАТО було зацікавлено в нас, і щоб воно допомагало нам це робити. Я не кажу, я вибачаюся, я не кажу, що наші офіцери чи наші генерали, що вони проти того, що вони десь щось... Ні, боронь Боже. Просто люди виховані в іншій системі цінностей. Мені здається, що, ну, не таємниця, що дуже багато матів в армії. І, ну, та не тільки в армії. Не тільки в армії, без сумніву. Але це якимось чином просто треба змінювати. Ви знаєте, як на мене, то ментально чомусь так склалося вже навіть на такому рівні, що в нас не цінують людину як особистість. Так, ми вже сьогодні казали, що там людина гвинтик, а там самоцінність. І ми не привикли себе цінувати. І ми даємо можливість взяти себе під ноги дуже часто. І ми десь на нас насварилися в якомусь магазині, і ми, ну так, змовчали, бо не хочеться нерви. Так. А знаєте чого? Тому що ми знаємо, що ми в більшості випадків, по великому рахунку, нічого не доб'ємося.
Так, так. Якби ми знали, що нас підтримує закон, в першу чергу, так. Що ми захищені законом, тоді, можливо, було Бо все по-іншому. Якщо взяти свободу слова, то ми навіть неправильно її розуміємо. Бо хтось може вийти на Майдан і сказати, там, Петренко скаже, а Іваненко злодій, хабарник і взагалі погана людина. Ну, взагалі погана людина – це оціночне судження, це таке можна сказати. Але хабарник і злодій – це ствердження певних фактів. Відповідно, після такої заяви в цивілізованому суспільстві мав би сидіти або один, або інший. Або той за те, що злодій і хабарник, або той, що ну, на людину чесно, порядно набрехав. А в нас цього це все можна сказати і ну, ні одному проблеми немає, ні іншому. Можуть показати, як його заарештовують, але далі цього справа не йде. Ну, то це вже у кращому випадку. У переважній більшості то й до того не доходить. Ну, в принципі, оті показові арешти, які зараз створяться, чи з тим самим Корбаном, ну, дивишся і якось сумно стає. Ну, невже нічого не навчив в період правління Януковича? Ну, чому ті ж самі методи? І здавалось би, той самий Шокін. Ну, чому цю людину не звільнити, коли вона своїми обов'язками не справляється, коли вона гальмує? Але зрозуміло, що це повноваження президента. І це ще один мінус для нього. Чому він цього не розуміє? Мені важко уявити. Людина, яка має серйозні кошти, забезпечена, забезпечують своїх уже праправнуків, здатна забезпечити. Чому людина не хоче увійти в історію в світлих тонах? Мені здається, якби був на такій посаді, я би, напевно, спати не лягав. Чесне слово кажу. Ну, я би, розумієте, в мене така ситуація була, коли ми переїздили то останній раз з місця на місце, і мене залишили старшим на тому старому, в тому старому таборі, там ще щось треба було забирати і так далі. І, відповідно, почули, що основні сили поїхали, і місцеві почали підтягуватися для того, що, щоб щось взяти. Хто цеглину, хто якусь деревину, ну, поживитися після армії є ще чимось, бо все неможливо. Все більше і більше майна, скажімо, я приїхав в Тернопіль, я просив пана Лила, він нам туди надіслав величезну таку цистерну, де ми тримали воду, воно нам дуже стало помічне. Тобто ми взяли величезну на 1000 літрів цю цистерну, значить, уже нам треба додатковий якийсь транспорт, щоб це забрати. Ну, відповідно, якось тих людей треба було стримувати. Я побачив ті хлопці, які зі мною там лишилися, якісь, ну, такі трошки агресивні настрої. Ну, думаю, там же ж, може, прості люди, нормальні, з дітьми, просто хоче щось людина взяти. Я кажу, ні, ви сидіть на меті, я сам. І я по периметру табору бігаю і обманюю, що всюди розтяжки. Домовився з ними таким чином, що ви почекайте, от з понеділок ми остаточно звідси вийдемо, ви прийдете, заберете все, що хочете. Тому в цій ситуації от таким чином я би всюди бігав, я би всюди намагався робити. Ну, мені здається, що це кожна порядна людина би так мала робити. Коли ти бачиш, як той народ тяжко живе на сьогоднішній день, ти бачиш, як там помирають хлопці. Ну, треба попрацювати на суспільство, щоб золотими літерами вписали тебе в ту історію. Сказали, дійсно. Питання не йде в тому, скільки ти можеш зробити. Це так, знаєте, як дати тому жебракові. Питання не стільки ти дав, а скільки ти здатний був дати. Ну, якщо скажуть, щоб я дав комусь 1000 доларів, цього не зроблю, бо в мене їх нема. Але якусь частинку я дам. Так само і тут. Питання не стільки ти зробив, питання твого ставлення до твоєї діяльності. Ти хотів. Не вийшло. Але ти намагався, ти сюди тикався. А тут того немає. Тут хлопці трохи не туди тикаються, на жаль. І ще таке, ну, нарікають волонтери, що важко зараз працювати, люди вже вичерпали свої ресурси. От там, де ви були, забезпечення було від волонтерів, відчували, чи все-таки армія, Міністерство оборони вже таке трошки поліпшило виконання забезпечення армії? Ну, ми, до речі, це питання і минулого разу обговорювали, і в мене вже тепер значно ширша можливість глянути на динаміку. Без сумніву, динаміка позитивна, однозначно так. Динаміка хороша, і дуже багато таких потрібних інгредієнтів для того, щоб
був обід, сніданок чи вечеря, сьогодні є цей тушонки, і дають цілі такі частини, чи то свині, чи то якихось інших, що так. Ну, волонтерський рух зараз, як на ваш погляд, потрібен? Чи це вже навіть інколи і волонтери вже мають певні якісь корисливі моменти в своїй діяльності? Ви знаєте, я ніколи нікого не просив. І в моєму підрозділі аналогічно, я маю на увазі командирів, щоб хтось нам десь їжі якоїсь давав, щось таке. Більше просили про те, що потрібно для ремонту. Ви, напевно, тяжко уявити, що ми інколи скидались кошти, щоб купити якусь деталь. Тяжко уявити. Тому волонтерська допомога зараз істотною мірою і що потрібно, чи це їх деталі, чи це тепловізор, чи це ще щось. Але з іншого боку, впродовж всієї моєї служби, ну, я мав зіткнувся з добрими людьми. Я би хотів назвати це професори Мар'яна і Зоряна Лановик. І їхня сестра Вікторія Кухарська. Які я ніколи до них не телефонував. Ніколи. Вони самі, це було 7, 8, може 10 разів. Вони самі телефонували. Ми вам таке, ми вам таке. Жодного свята не відбулося. І настільки це було дбайливо. Навіть я сказав, що у нас є там хлопці, які кросворди. Вони навіть кросворди прислали для тих хлопців. Надія Янінович з Харкова. Просто ми друзі в Фейсбуку. Я її не знаю особисто. Чи можна, щоб ми прислали для вас, вона там очолює журнал і ця редакція. Так, ще люди отаким чином, які присилали, моя кафедра, ну я вже ніби це якби свої, вони змушені, чи університет. І вони якраз присилали оте, було, звичайно, і від тернопільських волонтерів, зокрема Ліля Мусіхіна, Роман Павлишин, там прислали берців для хлопців, та ж сама Ліля Мусіхіна, для мене знайшла британку, бо наша форма не дуже так надається поки що. На жаль, якість погана, а в британці значно комфортніше. То величезна вдячність. І так само на той час ще нам не давали літні берці, а я вже їх мав завдяки їй. І це надзвичайно полегшувало життя, бо в комфортних умовах то легше будь-що робити. Тому без сумніву, що на сьогоднішній день волонтерський рух, я скажу так, що головний здобуток революції гідності – це формування громадянського суспільства. На сьогоднішній день найвищим проявом цього громадянського суспільства якраз є волонтерський рух. Коли люди намагаються допомогти іншим, яким ще тяжче. І тут питання навіть не стоїть, чи там прислали цукерків, чи прислали ковбаси, бо присилали, так. Питання про те, що пам'ятають. Що, власне, прислали, що не забувають. Так, що не забувають. От це приємно, ті листи хлопці розвішують, ті малюнки від діток розвішують по наметі, передають одні одним. Оце приємно, що ми відчуваємо, що ми разом. Ми одна сила. Просто ми десь там напереді, люди в тилу намагаються робити. І ти береш чи ті пампушки, чи ще щось. Ти собі думаєш, що це ж люди для тебе старалися. Тому волонтерський рух, без сумніву, потрібен. І навіть якщо буде абсолютне забезпечення Збройними силами, хоча не вірю, що таке колись може бути, то все одно хотілося б, щоб волонтери були отою такою прокладкою між нами і, власне, цивільним отим життям. Ну, дасть Бог, і я думаю, він, бо все, що починається, воно закінчується. І дасть Бог, і війна закінчиться. Але тільки питання, коли? Так, питання, коли. Але навіть коли не буде війни, все одно ті волонтери потрібні, щоб навіть нагадувати тим хлопцям, що суспільство знає, що там є ті хлопці, які за потреби будуть їх оберігати.
цей зв'язок без сумніву потрібен. Бо я вже минулого разу казав, ще раз повторюся, коли ми їхали через Запорізьку область, вже в'їздили на Донбас, ну просто сльози на очі наверталися, як селами люди виходили провожати нас. Це дуже дорого коштує таке ставлення. І ті дружелюбні жести, приїхали в Донбас, там так само жестили, трохи інакше. На жаль, якщо говорити про Донбас, і на щастя, якщо говорити про Запоріжжя. Я думаю, що нам потрібно, щоб влада та й ми самі брали уроки з того всього, що ми переживаємо. І щоб нарешті зрозуміло, що необхідно працювати над людьми. Ще я вже згадував сьогодні, що був на тій прес-конференції, на тій передачі в прямому ефірі «Язик і мова». Я казав, що добре, щоб ми обмінювалися, щоб викладачі, професори з Тернопільського чи Львівського університету, чи Київського певний час попрацювали в Донецьку. З Донецька поїхали, попрацювали там. Ми би бачили, що десь ми там чомусь не сходимось. Ми би могли домовитися. Студенти, щоб так само обмінюватися. Ну, наразі поки що ми обмежуємося тільки тим, що на Великодні, Різдвяні свята обмінюються. Ну, так, кращому випадку. Хоч це. І це добре, без сумніву, це так само дуже добре. Але це би потрібно, це ініціатива місцевих так. людей, тих патріотів. А це би мало координувати влада. Робити все, щоб суспільство стало єдиним. І щоб влада нарешті була такою, щоб вона свого єдиного суспільства не боялася. Ми поки що цього не дуже сприймаємо, але я сподіваюся, до цього йдемо. Дякую вам, пане Миколо. Дякую вам. Знаю, що всі тернополяни, які вас знають, вболівали вас, за вас, коли ви були на війні. Всі раді вас вже бачити у Тернополі. Бажаю вам нових звитяг у мирному житті. Щиро дякую. Я бачив ту підтримку, власне, на Фейсбуку. Це дійсно дуже вражало. Навіть як щось таке собі напишеш, і люди... Стільки відгуків. Так, і відгуків, і лайкали. Не стільки, що я щось таке написав. Просто цим самим люди хотіли підтримати. Я щиро всім дякую. А я дякую всім, хто сьогодні був з нами цю годину. Нагадаю, що Микола Лазарович, доктор політичних наук, професор ТНЕУ... І знову ж таки скажу ще раз, старший сержант запасу, він щойно повернувся в АТО і сьогодні був у нашій студії. Дякую всім за увагу. Я ненавижу війну. Я не є фанатом військової служби. Я ненавижу якийсь примус до чогось. А армія – це примус, без сумніву. Я пішов туди не тому, що мені подобалось. Я пішов тому, що я повинен був це зробити.